В здоровому тілі – здоровий дух. У середу на стадіоні зібралися команди 4 загальноосвітніх шкіл міста. Тут проходив другий етап традиційного щорічного всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю школярів України «Козацький гард». Розпочали парадом під звуки козацького маршу у виконанні оркестру військової частини 3041. Вітав команди заступник радника Верховного гетьмана України Олександр Ступа. Державний гімн на відкритті також виконав оркестр військовослужбовців. Крім того, до уваги присутніх прозвучав міні-концерт від армійців. Привітати учасників фестивалю прийшли почесні гості. Нам дуже приємно, що з кожним роком більше уваги приділяється таким заходам, як козацький гард, козацькі ігри, козацький фестиваль, козацькі конкурси. Приймаючи участь у даних заходах, ви поглиблюєте свої знання з вивченням розвитку українського козацтва, обичаї, традиції, обряди. Бажаємо вам на спортивних майданчиках нашого міста показати згуртовану, командну, чесну козацьку гру. Здоров'ячка вам, успіху в навчанні, закінчити навчальний рік гарно. Ну, хай вам щастить. Українська земля славна добрими героїчними традиціями. Запорізькі козаки увійшли в пам'ять, в скарбницю пам'яті українського народу. Ми з вами гідні їх нащадки. І наскільки сьогодення сприятиме і покаже нам, які ж ми, козаки, виросли, побачимо на нашому змаганні. Вітаю всіх на цих змаганнях. Хочу нагадати, що змагання у нас спортивні, то обов'язково буде переможець, і переможцем буде той, хто найбільше цього бажає. Я вам бажаю успіхів і бажаю сьогодні стати найсильнішими і показати, що ви гідні козацького роду. Після офіційної частини розпочалися змагання. Команди мали змішаний вік – від 5 до 10 класу. Порівну хлопці та дівчата. Вони вибороли право представляти свої навчальні заклади на першому внутрішкільному етапі змагань. Програма фестивалю складалася із двох етапів. Перший – творчий, до якого входили презентація команди і конкурс знавців історії України, її спортивних досягнень та олімпійського руху. Другий етап – спортивний, до якого увійшли такі вправи, як човниковий біг, стрибки в довжину з місця, стрибки зі скакалкою, перетягування канату та естафета. За лаштунками, як завжди, неспокійно. Вчителі фізичної культури доводять першість своїх команд. Обов'язки розібратися та прослідкувати за правильністю результатів було покладено на Сергія Жему, який був головним суддею спортивних змагань. Допомагали йому вчителі фізичної культури закладів загальної середньої освіти міста. Членами журі стали Олег Селезньов, наказний атаман Славутицького міського козацького товариства, та Людмила Касьяненко, методист міського методичного центру управління освіти і науки. Головою журі призначено Ульяну Ерастову, завідувачу сектору молодіжної політики від відділу молоді та спорту. За результатами змагань команди посіли такі місця. Третя школа, команда «Козаки», вибрала перше місце. Команда першої школи «Діти України» посіла друге місце. Команда школи номер 4 «Хоробре серце» отримала третє місце. Четверте місце у другої школи команда «Сокіл». На чемпіонів чекали медалі та дипломи від управління освіти та козацтва, а переможцям фестивалю дістався ще й спеціальний кубок від козаків. Крім того, на них чекає наступний етап змагань, де вони зустрінуться з командами з області і змагатимуться за вихід у фінальний всеукраїнський етап фестивалю.